Вітаю! В ефірі передача «Кляге Мауру ТІВІ». Сьогодні у випуску. Крах Європи або гордість передує падінню. Такі провідні європейські політики, як Жозе Мануел Барозу, Герман Ван Ромпей, а також міністр фінансів Шойбле, на початку 2013 року оголосили в засобах масової інформації про те, що криза в Європі офіційно з початку цього нового року закінчилася остаточно і безповоротно. Ван Ромпей, президент Ради Європи, заговорив навіть про початок столітнього спокою. Враховуючи той факт, що європейські економічні показники драматично погіршуються, ці заяви перевершили всяке невігластво і зарозумілість. У цьому випадку явно виконується прислів'я, що гордість передує падінню. Наступні факти про розвал Європи повинен знати кожен громадянин. Продаж французьких авто в листопаді порівняно з минулим роком знизився на 28%. Якщо у 2009 році рівень бідності в Греції становив 20%, то у 2013-му він досяг 36%. Рівень безробіття у Греції та Іспанії піднявся значно вище, ніж у США за часів Великої депресії 30-х років. Рівень безробіття в європейській зоні піднявся на 11,8%. Так високо, як ніколи. Іспанія перебуває на останньому подиху. Рівень безробіття піднявся на 26,6%. В Іспанії серед робітників віком до 25 років рівень безробіття становить близько 56,5%. Це новий історичний максимум. Кількість іспанських компаній, що оголосили банкрутство, зросла до 45%. За словами мера міста Парле Марія Фрайле, дійшло до того, що цілі багатоповерхові будинки захоплюються бездомними. Люди втратили роботу, і вони не можуть платити за іпотеку чи оренду. Відповідно, вони втратили житло. І тепер у нас маса сквотерів. І таке відбувається по цілій країні. Але ці шокуючі цифри не можуть повною мірою відобразити те, наскільки погана ситуація на місцях насправді. Багато людей страждають від важких депресій і перебувають у відчаї. Реальну ситуацію в Європі можна порівняти із загибеллю Титаніка. Незважаючи на те, що відповідальні капітани знають, що корабель уже має пробоїни, вони дозволяють музичному оркестру грати веселу музику. Надіємося, що це просте порівняння допоможе кожному з нас більш реально оцінити ситуацію в світі та сформувати власну об'єктивну думку. Дякую, що залишалися з нами. До зустрічі в наступному ефірі.